Вітаю. Доброго дня. Які люб'язно згодили прийняти участь в нашій конференції. Це наші колеги з Європейської медичної, з УЕМС, Європейської медичної асоціації. І ми дуже раді їх привітати на нашій конференції. Почнемо з вітальних слів. І вітальне слово, ми хотіли б перше вітальне слово надати Убогову Сергію Геннадійовичу, професору, доктору медичних наук, представнику Міністерства охорони здоров'я України. Будь ласка, Сергій Геннадійович. Що треба робити? Нам би. Я не бачу. Ми чекаємо його. Сергій Геннадійович, будь ласка, ваше привітальне слово від Міністерства охорони здоров'я. Будь ласка, вімкніть мікрофон, бо вас, на жаль, не чутно. На жаль, якісь технічні проблеми, тому до вітального слова ми хотіли б запросити представника ЮЕМС, президента ЮЕМС, професора Василіоса Папайлоса. Professor Papalios, very welcome. We are waiting you. О, Сергію Богу. А що нам робити?
я не знаю. Professor Papalios, we are awaiting your speech. Please start. Professor Vasilios, we are very glad to see you, and we are awaiting your speech. Do you hear us? А он даже выключенный микрофончик. Да. У нас микрофон. Нет, на панели выключенный микрофон. Может, этот не включен? А что случилось? Добрый день. А что случилось? Доброго дня, чути мене? Чудово чутно. Чутно, Сергій Олександрович. Все, тепер я вас чую. Доброго дня всім. Чути. Добрий день. Ми раді вітати Дуброва Сергія Олександровича, професора, доктора медичних наук, першого заступника міністра охорони здоров'я. Мікрофон, подивіться, про що ми говоримо вже 2 години. Тут виключений. Тут мікрофон перекрещений. Він включений. Можемо вже починати, бо я нікого не чую. Нема жодної команди. Чи чекаємо початку ще? Можна. Доброго дня ще раз, шановні друзі, шановні колеги. Я
Дуже радий вітати всіх учасників першої науково-практичної конференції, яка присвячена впровадженню європейських вимог до навчання медичних працівників в Україні з метою розроблення професійних стандартів в галузі охорони здоров'я. І дійсно, ми вже всі розуміємо, що система дипломної, звичайно, післядипломної освіти медичних працівників в Україні має змінюватись. Я наразі повертаюся з відрядження з Брюсселю, з Єврокомісії, де мав честь спілкуватися з єврокомісарами, генеральним директором Генерального директорату Санта, генеральним директором Генерального директорату Хєра. І євроінтеграційні процеси в Україні вже зупинити не можна. Представники Єврокомісії насправді сприймають Україну як реального найближчим часом майбутнього повноцінного члена Євросоюзу. І звичайно, що Україна повинна відповідати вимогам, які висуваються до закладів і охорони здоров'я, і до закладів медичної освіти в країнах Євросоюзу. Тому, звісно, імплементація того позитивного досвіду, який існує в сфері медичної освіти країн Європейського Союзу, має бути якнайшвидше реалізована в нашій країні. Це не лише подовження терміну навчання на післядипломному етапі, а це взагалі структурний перегляд підготовки майбутніх лікарів. І, звичайно, без розробки професійних стандартів за фахами ми не можемо говорити про чіткі критерії, про індикатори якості підготовки майбутніх фахівців. Глибоко переконаний, що шановний друг і колега професор Василіос Папалоїс допоможе Україні в цьому напрямі реалізувати європейські стратегії в практиці української підготовки медичних фахівців. Хочу побажати усім плідної роботи і плідного і швидкого запровадження отриманих знань в практичну свою діяльність. Дякую і слава Україні! Дуже дякуємо вам, Сергію Олександровичу, за ваше вітальне слово. Ми всі маємо надію, що скоро ми станемо членами Євросоюзу, і ми маємо бути готові, повністю готові до цієї події. І тому ми організували цю конференцію. Дуже дякуємо вам за ваше вітальне слово. І ми запрошуємо представників Європейської медичної спілки, шановного професора Василіоса Папаліуса, до вітального слова. Good morning, good afternoon actually. Do I understand it's my turn to speak? Yes. Thank you so very much. Thank you, Mr. Chair, dear colleagues. Thank you very, very much for your most kind invitation to your prestigious Congress. And may I share my slides? Is it possible to be allowed by the host to share my slides? Всім дякую за ваш... Because I'm the time being... Поділитися слайдами. Ми можемо поділитися слайдами? Так, звичайно. Yes, sure. Так, кажіть. Just waiting for a quick second for our colleague to allow me to share my slides. But while this is happening, just to say, save, okay, I think we can do it now. Again, I'm still disabled, so if you can give me the chance to share my slides, it would be enormously helpful. Ні, в вітальному слові презентацію. Because when I click on the share screen, it says that the host has disabled the participant from sharing the screen. So if you can kindly help with that. Okay. Excellent. Can you see my slides now? Yes. Fantastic. Thank you so very much.
and I hope now they are in the mode of presentation. So, Mr. Chairman, dear colleagues and friends, I'm most grateful for your very kind invitation to your prestigious Congress, which are delighted to join. My name is Vasilios Papalois. I'm a professor of transplantation surgery at Imperial College in London, in the UK, and the president of the European Union of Medical Specialists. Before my short introduction, I would like to say two things. First and foremost, that from the very beginning of this horrendous conflict and the barbarous attack that your country has sustained for a long time now, we have declared our full support to Ukraine and Ukrainian colleagues, and we will continue to do so, because we do believe passionately that Ukraine is not fighting also only for Ukraine, it's fighting for Europe, and is fighting for European ideas and ideals. And we are very proud for this, we are very grateful to you for this, and you will always join our full support, and I sincerely hope that the path of the entrance of Ukraine to the European Union will be wide open and hopefully very quick. The second thing I want to say is that it is really impressive that despite the fact that your country is under a state of war at the moment, the amount of scientific activity going on in Ukraine is absolutely extraordinary. And you deserve the warmest congratulations for that, because it is not easy at all to be able to deal with the condition of war as a human being and as a medical professional, and at the same time to sustain this level of scientific activity, which is remarkable and for which you have our warm congratulations. What I would like to do in my short introduction is to give you a very good idea as to what is our organization, what it stands for, and what are our main activities actually and aspirations, just to set the scene, especially in the context of training requirements, which is one of our flagship projects. And then later on, Professor Nada Chikes, who is Vice President of the UEMS, she chairs the UEMS European Training Requirements Committee, and she has absolutely impeccable and widely known and respected educational credentials in her own country and across Europe, will present in much more detail the way the UEMS develops the European training requirements, the way we approve them, the way we propose their implementation, the way we revise them, the whole package, the whole portfolio of the UEMS around European training requirements. The UEMS, basically the European Union of Medical Specialists, is the advocate of medical specialists in Europe. And we know that your country is in preparation for entrance into the European Union, and that you wish to harmonize all your activities, including your training programs, to European standards. And this is where we can work very closely together, and we have every intention to work very closely with you to be able to achieve this important goal. The UEMS has 65 years of history, 6.5 decades, and it is not only 65 years of history, it is 65 years of growing activity. The activities of the organization, they don't increase by the day, they increase by the minute. And it's pretty remarkable, and kudos and credit to all the people working in our organization. The core objective of the UEMS is to improve patient care by developing and supporting excellence in specialist training and medical practice in Europe and way beyond Europe if we can. This is at the very essence of the organization, since the founders put the organization together 6.5 decades ago. The UEMS has a total of 41 member countries that represent in total 1.7 million specialist doctors in Europe and beyond. So 1.7 million doctors are represented by their national medical associations under the umbrella of the UEMS. And we have our full members, which are the countries of the European Union, the European Economic Area, and the United Kingdom. Our associate members are members of the Council of Europe, like Ukraine, and also some observing members, which are countries beyond the Council of Europe that work with the UEMS and adapt UEMS and European principles. So it's a very, very big enterprise. It's the size of a small country, actually, and we're very proud of it. The UEMS is based in Brussels, in the heart of Europe, and our home is the Domus Medica Europea, which is a 5-story
building in the center of Brussels, just a stone throw away from the headquarters of the European Union. And the Domus Medica Europea was designed from the very beginning to serve as a hub of communication, of collaboration, of networking of doctors across Europe and beyond. So it is at your disposal. You are more than welcome to use it in Brussels for your events, for your networking, for your meetings, because this is what is there for, to support you in this kind of enterprise of networking with each other and networking also with the European authorities. The structure of the organization is being run by the enlarged executive, and the four basic offices is the President, the Secretary General, the Officer for European and International Affairs, and four Vice Presidents. And upon invitation, we have the past presidents of the UEMS and also the chairs of the groupings of sections, medical, surgical, and all the other sections which are represented in the organization. Every officer in the UEMS, in the executive, the large executive, and in any other element of the UEMS is always elected. There are no appointments. It's a strongly democratic organization. All the work on the ground regarding medical specialism is being done by the UEMS bodies, and there are almost 100 of them now. And these are the specialist sections, with some of them having many divisions, 24 multidisciplinary joint committees, and also 7 thematic federations. The sections are for the basic areas of specialist practice, as they are recognized in Annex 5, but the divisions and the boards under them represent areas of competency under the big mother specialties. Our multidisciplinary joint committees are areas where there is a cross-sectional clinical interest beyond one or more than one UMS sections. And our thematic federations are of areas of cross-sectional interest which are not purely clinical, like, for example, green and sustainable medicine, ethics and equality, diversity and inclusivity. All of those, the enlarged executive and the UEMS bodies and our national medical associations, which are, if you wish, the owners of the organization, participate in the UEMS Council, which is the ultimate decision-making body of the organization. And of course, we are supported by our office in Brussels, a bunch of very talented and very hardworking people with tremendous expertise that you are more than welcome to meet and work with them. And the office is divided in overall administration, internal and external affairs, finance, accreditation, which is the IACME that we will talk in a few minutes, and also our legal department. So it's a pretty complex and very, very active enterprise. Also beyond that, because we spoke about the first big pylon of the UEMS, which are the national medical associations, the owners of the organization. The second pylon, which is all our bodies doing the day-to-day work for specialist practice with the support of the large executive and the office, and of course the council as the ultimate body. But the third big pylon of the UEMS, which is getting bigger by the day, are external partnerships with organizations outside the UEMS. And these organizations can be European medical organizations, and we have quite a few sister European medical organizations, national European scientific societies, and national and European scientific societies, professional organizations, professional colleges, universities, and also accreditation authorities. And our collaboration with them is very formal, based on the memorandum of understanding that defines very clearly the terms of the collaboration. And as I told you, is increasing by the day, has a very strong European and international character, and enhances enormously not only the work of the UEMS, but also the appeal and the influence of the work of the UEMS. And we're very proud of this. If we want to categorize the main aims of the UEMS and describe the portfolio of the organization in a nutshell, we will say that first and foremost, we are aiming to advance European health policy. We want European health policy to be going on the right direction, serving the well-being and the interests of professionals and, of course, patients and their families. Promote collaboration of medical specialists across Europe, and this is an absolutely crucial matter because we don't believe in people working in silos. Promote high standards of education and training, which is, of course, at the heart of your discussion today.
promote high standards of clinical practice and care, which is the national consequence of having high standards of education and training. Promote quality assurance in specialist training and practice. And this is a domain which is getting bigger and bigger and stronger, and there is huge demand for it in all European countries and in Europe as a whole. And last but not least, promote continuing medical education and professional development, CME, CPD, for life. Because education and training are not snapshots. They don't happen over a period of time. They happen in our whole life. And we need to have a very strong position as an organization as to how this can be developed and offer to people the vehicles to be able to do so. So this is in a nutshell the portfolio and the aims of our organization. It is hugely important to emphasize that we do believe that this approach about education, about training and professional development need to have a pan-European approach. And this is, the question is why? Because all European countries have their own systems and the vast majority of them are pretty well developed. So why we need this pan-European approach? First of all, because all the data showed over the decades that wherever there is European collaboration, the quality of the outcome is massively better compared to the work being done by individual countries, without any debate whatsoever. And this is hugely important, and it's hugely important for the health of every citizen in Europe and beyond Europe. But also another factor which is massively important is that if we see the realities and the necessities and the direction of travel of healthcare, not only in Europe, but around the world at the moment, it is very clear that all these realities and necessities are without borders, without any question, and that's why they demand robust answers which are also without borders. And that's why the European answer to those challenges is so important. And in my last slide, I would like to summarize how we translate this effort, how we translate our aspiration into action on the ground in projects that really benefit people, because we pride ourselves as an organization for producing real projects for real people in real life. So when it comes to education, training, and professional development in specialist training and practice, our scope is to serve our vocation, of course, medicine, society altogether, not only ourselves, Europe, the whole world, and our strong humanistic values. So we always see what we do under the prism and the light of the big picture. Our focus is the whole package of the trainee, the trainer, the training center, the specialist practice, and patient care. You cannot separate those. You cannot divorce them from each other. They are one and the same package. And if it is to have a comprehensive program, you need to be able to address all of them in their totality and holistically. And the way we do this, which is to direct interest of your discussion today and on which Professor Chikes will elaborate in a few minutes' time, we have the European training requirements and the assessments that come with them, the examinations, which is a huge project, the accreditation of centers, not to practice, but for their ability to training people, the European Accreditation Council for Continuing Medical Education, which is a project of the UEMS that goes on now for more than 20 years and basically offers high standard accreditation based on a very robust process for more than 3,000 educational events around the world every year that have an international character, and they are of all sorts of types, live events, and online events, hybrids, apps, e-libraries, and so forth. And these credits given by IACME are recognized across Europe, and they are recognized also in America and Canada based on special agreements that we have. And pretty soon we will put into action an agreement that we signed for this kind of recognition with CONFEMEL, which is the Confederation of the National Medical Associations of Central and South America. And also within IACME, we have a project where people can accredit national events in their national language through IACME. And we have other more niche areas, like, for example, our project for collaboration and the development of clinical skills centers, the European reference networks, our Academy of Clinical Leaderships, a plethora of other more niche and more specific projects.
But this is the flagship of what we do, the training requirements, the assessments, the accreditation of centers, and the ACME. And Dr. Chikes will be able to give you a more in-depth view of how the system works. And if you want to see what we have in the heart of all this, it is basically looking always for the trainer, the trainee, and the training center to be able to project and amplify these basic principles: knowledge, skill, attitude, behavior, and competency, which is our last addition to the whole bunch, and perhaps the most important one, and perhaps it could be a very important element for your discussion today. Because modern training and modern professional development, it doesn't depend anymore only on years of training or numbers of cases or numbers of patients one has seen, but the demonstration of their ability to do something and do it properly, what we call competency, which it will be at the very heart of the development of our ETRs and everything else we do in the future. I'm most grateful for your attention. We are very grateful for the collaboration we have with Ukrainian colleagues, which we sincerely hope will expand. And I wish you every success with your Congress today. And my grateful thanks to my esteemed colleague, Professor Chikes, for presenting the work that we do later on in more detail. Thank you so very much. Thank you. And very happy to take any questions if there are any. Шановний Василіусу, ми дуже вдячні вам за таку чудову презентацію діяльності UEMS. Ми всі дуже добре знайомі з вашим сайтом, але ваша безпосередня презентація дуже приємна для нас. Крім того, ми дуже вдячні вам за всебічну підтримку, за те, що ви хочете бачити нас, українців, в європейській сім'ї і додаєте багато зусиль для того, щоб ми могли зайти у цю сім'ю дуже гарною підготовкою і щоб наші навички і наші знання не відрізнялись від таких у наших європейських колег. Дуже дякую. І хочу сказати українським колегам, що ця конференція йде зараз у запису, і ви зможете з нею ознайомитись пізніше, хто не зміг до нас підключитися, або хто хоче прослухати ще раз. В Ютубі буде спеціальний канал, і ми пришлемо на нього силочку на цей канал, і всі охочі зможуть ознайомитись далі з цією конференцією. Ми хотіли б трошки змінити порядок денний, тому що є певні проблеми з підключенням, і ми б хотіли запросити, вже почати роботу, безпосередню роботу нашої конференції, і хотіли б запросити до виступу професора Надо Чікес із презентацією на тему UEMS та його програми післядипломної підготовки медичних спеціалістів. Please, Nada. Yes. Thank you very much. Good afternoon to you all, my dear colleagues. First of all, I would like to say how I am very grateful to the organizers, particularly to my dear colleague, Professor Yaremchuk, to invite me to give my presentation to you about the European specialty training programs. It is my great honor and my great privilege to present you my slides, and I would like to tell you how much I admire and respect your willingness and your interest to participate in the development of European medical education programs in those circumstances. Thank you so much. So, can I have my slides, or I can share mine? Okay. Okay, it's fine. Okay, so shall I continue with mine, or I wait? Okay. Thank you. So, yes, I can. Yes. So, my name is Nada Chikes. I am professor of internal medicine and rheumatology.
And I'm also in the position of Vice President of the UEMS, responsible for the area of special training. I'm now speaking to you from Zagreb in Croatia, and I'm happy for that. So a few words about the history of and the development of the specialty training programs. So from 1994, when the UMS Charter on Training of Medical Specialists has been established, with its Chapter 6 that has defined the requirements for specialty according to the specific needs of each specialty, the programs have been developed, and the important date was 2012, when the European training requirements for the specialty of X as the European standards of postgraduate medical specialty have been defined. Just a few words for the introduction of the document, which is called European Training Requirements, which I would like to emphasize represents the highest standards of the highest level in the continuum of medical education. The document has three-part structures that are dedicated to trainees, trainers, and training institutions. So we will elaborate that a little bit later. And which is also very important for the creation of the documents, European training requirements, and for their implementation, all are responsible. First of all, the specialist sections and board within the UMS, and then national medical associations, which are members of the UMS. Recently, we have developed the new review and approval process, which guarantee the quality of the documents and its implementation. So first, we will speak about the training requirements for trainees. So first, it is, of course, the content of the training and learning outcomes, which consists of the theoretical knowledge, practical and clinical skills and competencies. I have marked by red some of the parts of the document that we will be discussing later. Then, of course, important is the organization of training, including schedule of training, minimum duration, and of course, then there is the curriculum, which has to be elaborated for each specialty. And again, I would like to emphasize the extremely important part of each training program, which is the assessment and evaluation. So the assessment, which is the process by which we are informed about the objectives or goals, is extremely important. And I would say today, in the whole process of medical education in the world, big emphasis is at the methods of assessment. The second part is related to the training requirements for trainers. Of course, trainers are crucial element of the education. So we would here define two parts. One is the process for recognition as trainer. So each specialist who is invited or allowed to be the trainer has to have the qualification and experience, which should be defined and should be educated for his duties and tasks. Each institution actually has to support the work of trainers by quality management. The third part is dedicated to the training institutions, which is extremely important. These are usually our academic hospitals, which has to be recognized as a training center. The definition is, of course, usually at the national level. The national laws and bylaws should define these requirements, and of course, they should be harmonized with the international standards. Now, I would like to say and continue, as I announced
to the methods of assessments. So since we are speaking about the learning process, which is based at the medical healthcare institution, of course, we would appreciate that this process would be done at the workplace. So I will now elaborate those 4 most used methods of assessment at the workplace in the hospital, and I will speak about those. So first of all, very much used is the direct observation of procedural skills. The purpose is to assess practical procedural skills. So this allows to each trainer, each mentor, to observe how his or her trainee is working, how he or she is practical in the skills. So in this form, you can, of course, assess the trainee and help the trainee to develop skills during the observation and training procedure. The mini-sex purpose is the important part, because for mini-sex, we usually have the forms which actually allow us trainers to sign and evaluate how trainee is taking history of patient, examining, reasoning, and of course, organized. The third very popular way of assessing is case-based discussion. So within the hospital environment, when you discuss the patients with your trainees, you can, of course, see how he or she is practically competent. And of course, particularly, you can be critical about the clinical reasoning of the trainee, about how he or she is able to make decisions, and of course to apply the knowledge. And then, of course, the last of my selected methods is the acute care assessment tool, which can be done practically always when you have your trainee in the, let's say, urgent department. You can look at his clinical assessment. You can see the time management, team working, communication, handover of the patient, and finally how he or she is keeping the records. So these workplace-based assessments are actually very powerful instruments how you can assess your trainee. So all that we are speaking about today is actually within the limits of the competency-based medical education. Here you can appreciate several definitions of the competency-based medical education. You can find hundreds of them. But what I would like to stress is that we have to define the steps if we really want to develop the competency-based medical education. First, of course, we want to define the outcomes of our training process. Then we have to define the level of performance for each competency, a framework of assessing competency, and then, of course, to evaluate the program which will show the competency base. Now, a few slides about challenging implementation of one competency-based framework that is organized and published in Canada, published by the Royal College of Physicians and Surgeons of Canada, that is most popular and today performed in practically all continents in the world. So this is actually a new paradigm of assessing and developing the competency-based education. So first of all, it is the implementation of competency and then method of assessment. So a few words, what is the CAN-METS framework? You see here this flower on the right-hand side, which actually shows how each
doctor, each medical specialist should actually have 7 roles. He or she has to be medical expert, dermatologist, gynecologist, psychiatrist, and has to be a competent communicator, collaborator, leader, health advocate, scholar, and professional. So this is how we want our specialists in Europe to be organized in those 7 roles, and we intend to teach our trainees in order to really become aware of all 7 roles. Now I will say a few words about the very popular and more advanced way of assessing trainees. So here we come to a very, very interesting field of the professional activities. That means the professional practice, the task that student, trainee has during his or her work in the hospital when they have very defined professional activities in their gastroenterology or psychiatry service. So we expect that those professional activity that trainee has to demonstrate should be entrusted to the trainee. So actually, if we define those units of professional practice in order to operationalize the competency-based medical education, we can stepwise during the years of developing and progressing in trainees' specialty training years, we can assess the trainee until finally we decide that this colleague, young colleague, is becoming competent. So once again, to explain what means entrustable professional activity. Entrustable means that we, colleagues, patients, and public trust to young colleague that he is or she able to professionally experience and demonstrate their abilities and qualification. And finally, this activity that we entrust to young colleague must be done. So just few words about, once again, those core competencies that are entrusted to young colleagues. They are actually part of their clinical practice. They are actually daily tasks and daily responsibilities. And those tasks, whether they are organized within the otorhinolaryngology or neurology, they actually have to show the complexity of all integrated knowledge, skills, and attitudes. So competencies describe the doctor, and entrustable professional activities, they describe work. Also, I want to say a few words that UEMS has organized European examinations, the examinations that assess the knowledge, skills, and behavior at the end of the educational program. However, the duration of the training is organized. So this final exam actually assures that the knowledge and competence of medical specialists, as assessed by the European exam, is actually showing the harmonization of medical education, of course, in order to improve the patient care in Europe. I want to tell you, as Vasilios previously emphasized, that we have recently revised the ETR review and the appraisal process. That means that when a new text, a new document for European training requirement is formulated by the section, for instance, recently we had psychiatry, nuclear medicine, just presenting their new European training requirements, then of course
that after the proposal has been submitted and presented to all UMS community, then of course the ETR review committee leads the review process that should help the authors of the new program to be assured that their program has been reviewed and that they have actually accepted the suggestions. Finally, the advisory board of the UMS and the UMS council meeting discussed the newly proposed ETR training program, and if of course it has been accepted, then voting will decide that the new program is accepted. Just 2 slides about the whole concept of the postgraduate specialty training, which is the highest level of medical education, of course, requires a kind of cultural change that these concepts of the training of doctors would be accepted, and it also requires the well-educated and dedicated educators, trainers, and mentors, and of course the training environment in the training centers. I just want to inform you that we have almost a year ago started the study on the implementation of the ETR in the UMS member countries. We now have the preliminary results. We are analyzing those results, and we will be prepared to organize the second ETR conference at the end of next year. I would like to say that we are very proud at UMS for these ETR developments. We are aware that it requires an enormous amount of work of those who are proposing and formulating new program, and of course the enormous amount of work of all who will be implementing it. This is really a pan-European effort. It should be the major contribution for doctors, but also the patients across Europe. Of course, the national application is crucial, that the harmonization of ETRs could really raise standards of competency-based medical education, all with the goal to improve patient care in Europe. Dziękuję, and thank you for your attention. Шановна Нада, ми дуже вдячні вам за таку ґрунтовну презентацію, за те, що ви так слушно розставили акценти, на що нам треба звернути увагу і які основні моменти, які ми маємо імплементувати в свою роботу в післядипломне навчання медичних працівників в Україні. І ми були б вам дуже вдячні, якщо б ви прийняли участь в дискусії після кожного виступу з представників українських професійних медичних об'єднань, бо дуже жвава дискусія була в медичних об'єднаннях з приводу ІТР, як вони можуть імплементуватися в Україні, які в нас є розбіжності. І для нас було б дуже важливо почути ваші враження про ІТР і можливість їх імплементації, а також ваші зауваження і що ви нам можете порадити, як краще ми можемо імплементувати ІТР в нашу українську практику. Тому дуже будемо вдячні, якщо ви будете присутні на всіх презентаціях, які зараз пролунають. І після кожної презентації ми хотіли б організувати невелику дискусію з вами і з іншими представниками ЮЕМС. І це було б дуже цікаво для нас, тому що жваве обговорення, воно якнайкраще розприяло б імплементації цих програм в українську освіту медичних працівників. Дуже дякуємо ще раз. І я хотіла б запросити до виступу представника
представника організації акушерів і гінекологів України. Доповідачем буде Марія Череда Валерія Геннадіївна, доктор медичних наук, професор, представник громадської асоціації акушерів-гінекологів України. Будь ласка, Валерія Геннадіївна, вам слово. Дякую, just a minute. Дякую, Svetlana. Being a Croatian, I could understand something that you said, but I would like to tell you that I didn't actually accept the English translation. Why we don't have English translation? I would like ask you stay with us more time, yes, because we will have a presentation from our society. So the first of all, we will have a presentation from Obstetric and Gynecology Society, and after this presentation, and I'm absolutely sure you will have the translations, and after that we will invite you participate in discussion after this presentation. Thank you so much. Thank you so much. I'm very much enjoying this. Thank you. Okay, thank you so much. Валерія Геннадіївна, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги. Дуже дякую за можливість виступити. І я буду доповідати англійською мовою, тому я вважаю, що, мабуть, не буде проблем з цим. Я ще не бачу слайдів на екрані. Може, щось мені треба зробити для того, щоб вони з'явилися. Я можу підгрузити свої або використати ті, які були раніше надіслані. Шановні організатори, що мені зробити? Скажіть, будь ласка. Well, shall I start? Shall I start? Я не бачу поки що на екрані нічого. Допоможіть мені, будь ласка. Там є? Ні, немає. Ми бачимо вашу презентацію. На жаль, я її не бачу. Зараз ми щось зробимо. На жаль, технічні проблеми, бо ми маємо дуже велику кількість учасників, і тому в нас є деякі технічні проблеми. Але це говорить про неабиякий інтерес. Okay, just a second. Just a second, we'll do something. Okay. No. Yes, yeah. Okay. Do you see it now? Okay. Is it okay now? Yes. Okay, thank you. Okay. So I'm entrusted by the head of the Association of the Academician, Professor Zaparozhan, to deliver such comparison of the requirements for training in Europe and Ukraine for postgraduate education of obstetricians and gynecologists, which is an important part of the professional development of our healthcare professionals. Establishing such a kind of comparison between the postgraduate training system in Europe and Ukraine can identify promising areas for development and improvement of quality and practice. And this is probably the important topic as the qualification requirements for obstetrician and gynecologists determine their ability to provide quality and safe medical care. The similarities between the postgraduate and postgraduation training system in Europe and Ukraine are that both systems seek to improve the level of professional training for obstetricians and gynecologists, respectively. Quite often, postgraduate training is aimed at updating knowledge and principles that can help improve the quality of medical practice and bring it to a higher level. And I appreciate the previous reporter, Professor Nada Chikes, that has represented a very profound analysis and proposition for the competency-based education of postgraduate level. So shall we go to the definition? Can you see my screen? Can you see? Yeah, it moves, yes? Okay, thank you.
So we have tried to make the comparison between the requirements of the European Union and Ukraine. So shall we start from the definition of speciality? It doesn't have significant discrepancies. It's almost the same. So in the European Union, it's management and necessary volume of intervention during physiological and complicated pregnancies and parturition, and opportune detection, prevention, treatment, and monitoring of the disease of female genital organ and factors which affect reproductive health, management of disease of the pelvic organ and lower urinary tract, treatment of disease of the mammary gland in those countries where an obstetrician gynecologist have such competence. Some conditions that are diagnosed by obstetricians and gynecologists but are in related areas and are treated in close cooperation with the specialist. In Ukraine, our definition that our specialists carry out pregnancy diagnostic, monitoring of pregnant women, parturition assistance, early detection of complications of pregnancy and childbirth. Our specialists apply modern methods of prevention, treatment, and rehabilitation with the limits of the specialty, the so-called organizing and conducting dispensation of the gynecologic patients, providing quick and urgent medical care to obstetric and gynecologic patients. Possesses all the method of outpatient and inpatient. We have such a kind of definition with outpatient and inpatient treatment until the regulation that exists till now in our country. Also, the full scope of surgical intervention within the limits of our specialty. Training requirements in European Union and in Ukraine. For each trainee training time is minimum of 5 years, or in the elective training together with core training 3-4 years, and elective 1-2 years on a full-time basis. During this period, studies can take place in different institutions if they are accepted at the national level, and educational institutions in the confirmation of the European councils, and terms refer to the level of independent practice, meaning that the trainee is able to perform without supervision. In Ukraine, according to our regulations, the requirements for starting of a study is based on the master degree level, which is called medicine, basic education 6 years. Duration of postgraduate first stage of postgraduate training lasts for 33 months, which means 5,148 hours and 171.6 ECTS credits, of which education part based on a higher postgraduate institution like a university is 9 months or 46.8 ECTS credits, and 3 months annually, 15.6 ECTA credits per year. Practical part is based on internship for 24 months, which means 3,744 hours. Requirements for teachers in European Union and in Ukraine. They are almost the same, but a little bit different. You've just listened to the requirements in the report of respected Nada Chikis. We have almost the same requirements, and in our country there are lots of soft skills considerations for our teachers, for our trainers. According to the accounting, assessment, and evaluation of acquired knowledge and skills, there are some differences.
Each trainee in European Union must maintain an official approved journal or portfolio. In our country, it's a so-called journal that is confirmed by curricula and approved by Academic Council of the Institution of the Higher Education, for example, university. In the European Union, in this journal or portfolio, the trainee must demonstrate that he or she has been successfully exposed to a wide range of cases as an assistant or supervised operator. The journal must be regularly checked and signed by the curator and director of the curriculum. And at the end of training, the program director must certify the achievements of the appropriate level of competence based on the performance of each participant. In Ukraine, the applicant keeps an individual diary of the theoretical training and practical skills with information on the progress of the curriculum. The diary must be regularly also checked and signed by the curator of the internship base and the head of a specialized department. Basic knowledge in obstetrics and gynecology, absolutely the same, little different definition, but they are completely the same. So I won't stop on that. It's absolutely the same, but practical skills and competence have some different discrepancies. I will tell about them in the proposal so that I won't take too much of your time. The final assessment. The final assessment is a little bit different. In the European Union, there is the so-called competence committee that is evaluating the possibility of trainee to work by themselves. In Ukraine, it's a little bit different, and monitoring and evaluation of the education part includes annual and final assessment, practical skills from A to D, and also performing of the also passing the so-called license integrated exam in the specialty, which is called Step 3, according to the criteria approved by the Ministry of Health of Ukraine and are admitted to the final assessment. So in the summary, we can say that the definition of task and competence in the specialty of obstetrics and gynecology and the list of acquired basic knowledge and skills do not have significant difference in the European Union. Ukrainian medical education in the specialty obstetrics and gynecology does not need significant reconstruction in order to implement to the similar European one, but the duration and the structure of education of obstetrician and gynecologists differ in the European Union compared to Ukraine. There are minor differences in control verification according to acquired knowledge and practical skills, but reporting documentation and assessment methods are generally similar and comparable. In the list of mandatory practical skills in the European Union, minimally invasive laparoscopic techniques and instrumental methods of diagnosis, in particular ultrasound, are widely represented. The final assessment of acquired competences in the specialty obstetrics and gynecology in the European Union are in the area of responsibility of EPCOG, but not of the higher education institution as in Ukraine. So the suggestions are the following: to add management and treatment of diseases of mammary glands, pelvis, and urinary tract to the mandatory competence of the specialty. To include the list of mandatory practical skills into the list of mandatory practical skills, minimally invasive laparoscopic operative technique, at least base one, and instrumental methods of diagnosing, in particular ultrasound. To
extend the term of study in accordance to the changes of the curriculum regarding to the list of mandatory disciplines in the above-mentioned areas, to implement the legally approved participation in the final assessment of practical sphere of healthcare in the person of the Association of Obstetricians and Gynecologists in Ukraine, for example, to ensure the reconstruction of higher education with approximation and adaptation to international, in particular European standards, with the inclusion of soft skills, the formation of active listening, the empathy skills, management skills, and communication, the formation of an individual and professional growth direction. The quality of educational process should ensure an effective interdisciplinary management of synergy organization and informalization of the educational process, implementation of advanced scientific development in teaching practice, ensuring high professionalism and incessant growth of the teaching staff, training staff, creation of a modern education and methodological system based on simulation and diagnostic equipment. In general, the system of postgraduate training for and gynecologists in Europe and Ukraine have certain similarities and differences. Relevance and accessibility of postgraduate training programs are important factors in improving of level of professional training of practicing obstetricians and gynecologists. Continuing and improving postgraduate education can help to provide better health care for patients and enhance the professional skills of healthcare providers. Thank you for your attention. Дуже вам вдячні, шановна Валерія Геннадіївна, за вашу змістовну доповідь, за роботу Асоціації акушерів і гінекологів з приводу обговорення ІТР і можливості імплементації цих ІТРів в Україні. І ми хотіли би почути думку Нади Чікес і інших членів UEMS з цього приводу. Yeah. Thank you very much, Svetlana, and thank you very much, Valeria. I would really like to congratulate you. I am aware that EPCOG is the international UEMS section of gynecology is very active and very successful in producing the new program. So I'm so very happy that I had the opportunity to learn from you, Valeria, how it is really that you conceptualize in comparing the European and Ukrainian standard. If you allow me, I would like to tell you that a little bit more than 15 years ago, I have been involved in Croatia when Croatia has been accessing the EU, and we had to harmonize all our specialty training programs with European standards. So I really, again, can congratulate you that you have already now such a high level of the organization of the training program. I very well understand that you have mentioned yourself some details that are, of course, most demanding. First of all is duration of training, because it depends on the ministry and on the national law. And then, of course, there are some topics that you also accentuated. This is, of course, the development of teaching the soft skills, the generic competencies. We are still in this process in Croatia, and many countries in Europe also are now taking care of this. And last, what you mentioned is, of course, the development of teaching and assessing methods for trainers.
So I would like to say that I was so very privileged that in last 2 years, during and after COVID, I have participated in several European webinars and other conferences that have really been dedicated to those two topics that you also mentioned, educational and assessing methods. Why? Because during the COVID, doctors have done so very much, really in whole world. But we teachers have learned after that we could have space to improve our work, and this is particularly in modernizing the methods of teaching and modernizing the methods of assessment. So I'm, Valeria, very grateful to you that you just so perfectly stressed the same topics that I wanted to. Thank you. Thank you for your assessment and evaluation. Well, we are in the same world. Дуже дякуємо, Нада, за таку чудову дискусію. І ми дуже вдячні Валерії Геннадіївні за доповіді, участь в дискусії. Присутні представники Міністерства охорони здоров'я, тому що основна проблема, яку ми дійсно не можемо вирішити на сьогоднішній день, це скільки має бути навчання. Тобто термін навчання і як ми можемо змінити цю ситуацію, в цьому нам може допомогти тільки Міністерство охорони здоров'я. І є представники, на жаль, може пізніше вони до нас підключаться, а зараз я хочу... Є представники, будь ласка. Добрий день, будь ласка, шановні колеги. Сергію Геннадійовичу. Ми дуже раді бачити вас на нашій конференції. Щойно ми прослухали ІТР з акушерства і гінекології, і також ми прослухали лекцію з приводу ІТРів і післядипломної освіти в Європі. І ви були, я сподіваюся, що ви чули дискусію між пані Надою Чікіс і пані Валерією Марі Череда. І основна розбіжність – це скільки років має тривати навчання. Тобто в Європейському Союзі це 5 років, як мінімум, а в Україні, на жаль, термін в 2 рази менший, а то на деяких спеціальностях ще менший. От скажіть, будь ласка, свою думку з цього приводу. Так, дякую, по-перше, за гарну організацію, за гарних спікерів і правильний напрямок руху, в якому професійна спільнота зараз рухається. І як Сергій Олександрович сказав, що вже незворотній є наш курс на євроінтеграцію, на входження в європейську спільноту, і відповідно ми маємо відповідати вимогам тих же... Ожидаемой администрации, подходящий день, чтобы у нас в операционное было время, и вам по циклу это подходило. Шановні колеги, чи мене чутно? Да, щось перебивало. І відповідно ми маємо відповідати вимогам тих же європейських директив, тієї ж 25 статті 36 директиви Європейського Союзу, де встановлені вимоги до спеціалізованої післядипломної підготовки, і відповідно є і додаток, де є тривалість підготовки за кожною лікарською спеціальністю. Я думаю, всі учасники добре знають ту директиву, той додаток і ті терміни підготовки. І яким чином ми рухаємось? Ми розуміємо, що відразу по всіх спеціальностях
запровадити такі терміни нам важко із економічної точки зору, але ми вже рух цей почали. Тобто по деяких спеціальностях, навіть на рівні інтернатури первинної спеціалізації, вже наші терміни підготовки будуть підтягуватися принаймні до мінімальних, які визначені 36-ю директивою Європейського Союзу. Для інших спеціальностей ми з вами візьмемо перехідний період і розпочнемо, вже сподіваюсь, з 24-го року запровадження лікарської резидентури, де ми вже підтягнемось з вами до загальної тривалості років, як в країнах Європейського Союзу. Ми знаємо, що є країни, де після завершення університету однорічна інтернатура, а потім вступають в резидентуру за вузькопрофільною спеціальністю, а є де резидентура двоступенева. В принципі, ми можемо розглядати і такий варіант, що у нас двоступенева резидентура, умовно кажучи, тобто люди йдуть на базову спеціальність, випускники вузів йдуть на базову спеціальність в інтернатуру, наприклад, на хірургію, здобувають сертифікат лікаря-спеціаліста, можуть попрацювати, а можуть і далі йти на резидентуру лікарську, вже здобувати вузькопрофільну спеціальність. І в сумі загальна тривалість підготовки буде не менше, а то і більше, ніж якби він вчився в країнах Європейського Союзу, відразу йшов би на таку спеціальність резидентуру. Принаймні, це такий компромісний варіант. І вже анонсую, що проєкт положення про лікарську резидентуру розроблений і вже, по суті, на фінальних стадіях внутрішнього погодження в міністерстві, і будемо тримати професійну спільноту в курсі, коли він вже піде на зовнішнє погодження, на реєстрацію в Міністерства юстиції. Будемо всі ознайомлені з цим проектом і зможемо навіть взяти участь в обговоренні. Шановний Сергій Геннадійович, ми вам дуже вдячні за такі чудові новини, тому що основною розбіжністю дійсно була тривалість навчання. І те, що ви сказали, дуже важливе для нас, і ми сподіваємося, що цей проєкт буде прийнятий в максимально стислі терміни, і ми почнемо навчання за європейськими стандартами. Дуже вам вдячні. І тут, до речі, я хочу додати, що в положенні буде зазначатися, що мають бути примірні програми підготовки, так як ми все ж таки з вами хочемо орієнтуватися на якість підготовки, а доступ до професії, особливо за високотехнологічними, все ж таки має бути стандарт. Тому примірні програми підготовки ми передбачаємо, і вони мають розроблятися відповідно до вимог УЕМС, тобто Європейської спілки медичних спеціалістів, підлягати рецензуванню, фаховій експертизі, і бажано, щоб один хоча б експерт, який рецензує примірну програму, яку буде затверджувати Міністерство охорони здоров'я, щоб був рецензований іноземним експертом. Дуже це також інтеграції. І ми сподіваємось в цьому на допомогу наших європейських колег, які сьогодні люб'язно приймають участь в нашій конференції. І ми так дуже вдячні за те, що ми маємо можливість ознайомитись з європейськими вимогами до навчання. І зараз триває дуже жваві обговорення, про що ми казали в асоціаціях професійних. І ми дуже сподіваємось на допомогу наших європейських колег. І я хочу надати слово наступному учаснику нашої конференції. Це Ткаченко Вікторія Іванівна, професор, представник галузевої ради з розробки стандартів у сфері охорони здоров'я, яка доповість нам про обговорення ІТР з терапії. Вітаю вас, шановні колеги. Мене чутно? Екран видно? Вам слайди видно? З Zoom, скажіть, будь ласка. Дякую. Тоді дозвольте мені зробити доповідь, яка буде стосуватися саме підходів європейських до навчання спеціалістів з внутрішніх хвороб, тобто терапевтів. І перед цим дозвольте зробити коротку довідку щодо законодавства в нашій державі. Не чути. Не чути, сказали люди.
Добре. Відповідно, щодо нашого законодавства, галузь охорони здоров'я, вона є регульованою спеціальністю. Тобто така спеціальність, галузь, вибачте, а так нельзя было привести? Будь ласка, продовжуйте розмовляти в цей мікрофон. Це я положу, і вас буде щось чутно, і в зумі теж. Будь ласка. Добре, дякую. Шановні колеги, тепер чутно? Добре, дозвольте мені доповісти вам міжнародні європейські вимоги щодо підготовки терапевтів або спеціалістів з внутрішньої медицини. Перед цим, як я розпочну, дозвольте мені навести вам певну довідку щодо законодавства, яке існує в нашій державі. Перш за все, галузь охорони здоров'я є галуззю, яка має додаткове регулювання відповідно до наведеного законодавства. А отже, спеціальності медичні, вони, окрім закону про освіту і вищу освіту, будуть регулюватися ще додатковими законами та підзаконними галузевими актами Міністерства охорони здоров'я. І якщо подивитися щодо закону про вищу освіту, то ми випускаємо після університету якраз таки на другому магістерському рівні лише тільки варіант. Першого бакалаврського ступеня в нас не існує, тому що це регульована спеціальність, і такого рівня на медицині і в охороні здоров'я не існує. Тобто ми отримуємо випуск на другому магістерському рівні, і далі такий лікар не має допуску до спеціальності, а мусить пройти відповідно додаткову спеціалізацію, первинну чи вторинну, для того, щоб працювати вже в системі охорони здоров'я, в закладах охорони здоров'я. Все ж таки навчання відбувається і в магістратурі, і в подальшому за освітньою програмою. Освітня програма, вона відбувається відповідно до стандарту про вищу освіту, а також стандарту професійного. І в зв'язку з цим набувається і освітня кваліфікація, і частково професійна, але не повна на другому рівні магістра. Що таке освітня кваліфікація? Це відповідно до стандарту про освіту певні знання, навики і компетентності. Професійна кваліфікація, якщо вона повна, то вона здобувається вже на більш пізньому етапі, на післядипломній освіті, і видається, коли отримує лікар таку кваліфікацію, відповідний документ. В нашій системі це якраз такий сертифікат лікаря-спеціаліста, і підготовка ця буде керуватися саме професійним стандартом, які наразі почали розроблятися в нашій державі відповідно до чинного законодавства. І відповідно в законі про вищу освіту написано, що післядипломна освіта якраз таки в галузі системи охорони здоров'я, тобто набуття професійної повної кваліфікації лікаря-спеціаліста, вона відбувається через первинну спеціалізацію, це інтернатуру, і далі через вторинну спеціалізацію, лікарську резидентуру. Відповідно, тут прописано, як відбувається навчання в законі про освіту, мається на увазі, і що це відбувається як в закладі вищої освіти, в інтернатурі, резидентурі, так і на базі практичної охорони здоров'я, тобто на клінічних базах інтернатури і заочного навчання. Внаслідок цього формується певна структура в системі навчання лікарів, яку можна вписати в національну рамку кваліфікацій. Що таке національна рамка кваліфікацій? Це відповідно формування певних освітніх і професійних кваліфікацій в певну структуру, яка наближена до міжнародної. І тут така схема, яка в нашій державі затверджена, і як ви бачите, наші випускники медичних університетів на рівні магістра, вони відповідають другому рівню нашої рамки кваліфікації, сьомому рівню європейської рамки кваліфікації. Таким чином ми маємо вже випускників такої
якого рівня, і далі рівень саме професійної кваліфікації в цій рамці не зазначений. Національне агентство кваліфікації говорить про те, що можуть бути на галузевому рівні ще додані додаткові рівні після 7-го, наприклад, 7.1, 7.2 і так далі. І тоді ми пропонуємо якраз таки розширити рамку кваліфікації, якщо до медичної спеціальності з рахунок післядипломної освіти, щоб первинна спеціалізація інтернатура було 7.1, резидентура 7.2 і так далі по видам післядипломної освіти. Отже, підготовка професійна кваліфікація, набуття її відбувається до відповідних галузевих нормативних документів, і це положення, перш за все, яке вже чинне про інтернатуру, про спеціалізацію, безперервний професійний розвиток і, відповідно, як нам сказали, що буде положення про резидентуру. Щодо положення про інтернатуру, яке в нас дає вимоги відповідно до навчання спеціалістів за всіма спеціальностями, професіями в галузі охорони здоров'я, тут прописано, що інтернатура здійснюється закладом вищої освітою та базою стажування, і відповідно розробляються примірні програми, які затверджуються Міністерством охорони здоров'я. І тут безпосередньо я хочу зупинитися, які вимоги до навчання відповідно в інтернатурі за спеціальністю внутрішні хвороби. Так, затверджена примірна програма наказом, який зазначено на слайді, яка говорить про те, що освітня частина, як і інші, вона складається з 3 місяців і відповідно триває внутрішні хвороби інтернатура 2 роки. Решта навчання, тобто 3 місяці на рік, всього 6 місяців в закладі вищої освіти і відповідно решта навчання на практичній базі стажування. Вимоги до баз стажування, вони так само прописані в наказі 1254, і вони говорять про те, що заклади охорони здоров'я є базами стажування лише тоді, коли вони заключили певний договір з Національною службою здоров'я України, отримали акредитаційний сертифікат, мають необхідну кількість кураторів, структурних підрозділів для ротації, відповідне медичне обладнання і мають навчальні приміщення. Лише тільки такі заклади охорони здоров'я можуть претендувати, щоб стати базами навчання в інтернатурі. Крім того, прописано, що викладачі закладів освіти, вони повинні відповідати відповідним ліцензійним акредитаційним вимогам, а от щодо викладачів-тренерів, які будуть в закладах охорони здоров'я, на жаль, ніяких вимог немає, і це говорить, оскільки більшість навчання буде проходити саме на базі стажування, говорить про те, що якість цієї освіти не буде ніяким чином, і набуття професійних кваліфікацій не буде ніяким чином забезпечена, на що треба обов'язково в нашому законодавстві звернути увагу. Прописано лише тільки в наказі 1254 вимоги до процесу навчання, які мають більшою частиною організаційний характер, це щодо того, що повинен робити керівник і куратор, але вимоги до їхньої кваліфікації, досвіду, стажу роботи, навиків, підтвердження цієї кваліфікації, яким чином вони повинні засвідчити, що вони відповідають такому спеціалісту, що може підготовлювати інших спеціалістів, на жаль, такого немає. І прописано в 1254 наказі, як повинно оцінюватися. Оцінювання після інтернатури здійснюється за допомогою поточного проміжного підсумкового оцінювання, відповідно керівниками груп закладів вищої освіти, а також кураторами на базах стажування. І кінцевий підсумковий контроль здійснюється у вигляді атестації, яка забезпечує контроль визначення контролю знань і практичних навичок за допомогою 2 етапів, які включає ліцензійний інтегрований іспит крок 3 і іспит за володіння практичними навичками за спеціальністю, тобто співбесід за спеціальністю, яка включає відповідно співбесіда володіння практичними навичками та вміннями на реальних або стандартизованих чи віртуальних пацієнтах. І ця співбесіда відбувається з атестаційною комісією, до складу якої входять як представники кафедр, так і представники закладів охорони здоров'я.
Щодо самої навчальної програми з інтернатури за спеціальністю терапія, то тут відповідно до наказу прописано відповідні ротації щодо закладу вищої освіти і практичної частини в системі охорони здоров'я, і також розписані ті підрозділи або освітні компоненти, які, це в примірній програмі мається на увазі, яка затверджена наказом Міністерства охорони здоров'я, підрозділи, які обов'язково повинен проходити лікар з внутрішньої медицини. І тут є трошки різниця щодо освітньої компоненти в закладі вищої освіти і в практичній охороні здоров'я, тобто окрім тих напрямків, як кардіологія, ревматологія, травматологія, нефрологія, алергологія, кровотворення, ендокринна система, ще є немедикаментозні методи лікування, медицина надзвичайних ситуацій, інтенсивна терапія невідкладних станів, інфекційні хвороби, паліативна допомога, а на практичній частині тут ще додається фтизіатрія і онкологічні захворювання до вище перелічених освітніх компонентів. І в нашій освітній програмі українській, на жаль, більше нічого не прописано, є тільки наведено практичні навички. Крім того, в наказі Міністерства охорони номер 1347 показано ще додаткові вимоги, як ми можемо підготовити лікаря-спеціаліста з даної спеціальності шляхом перепідготовки чи ресертифікації, яка включає 5 або 3 місяці, чого, в принципі, в європейських підходах немає. І європейські підходи щодо перепідготовки тільки наразі розробки, і вони будуть УФПМО&UEMS ще представлені в подальші роки. Що ж є в такому стандарті чи вимогах до підготовки з внутрішньої медицини, що відрізняється від нас? Ну, перш за все, ці вимоги є на їх меті тільки доповнення того, що в нас є, для того, щоб забезпечити гармонізацію змісту і якості підготовки спеціалістів з будь-яких спеціальностей внутрішньої медицини, зокрема. І, як уже було сказано нашими іноземними спікерами, що тут в основі цих вимог це обов'язково компетентнісний підхід. І компетентності тут включають для всіх спеціалістів, в тому числі спеціалістів з внутрішньої медицини, 7 компетентностей. Перше – це медичний експерт, який знає і володіє відповідними навиками надання медичної допомоги як загального плану, так і невідкладної, хронічної, паліативної допомоги. Далі – це ефективний комунікатор, тобто повинна здійснюватися ефективна комунікація з пацієнтами, ефективний координатор для того, щоб допомогу з іншими спеціалістами координувати, лідер, тобто лікар повинен мати і проявляти свої управлінські і ділові навички, адвокат системи охорони здоров'я, тобто відстоювати питання охорони здоров'я окремих пацієнтів і суспільства в цілому, мати також навички викладання, навчання і наукових досліджень, і відповідно бути професіоналом в своїй галузі, ну, в даному випадку професіоналом внутрішніх хвороб, тобто лікувати пацієнтів з достатньо значними і складними мультисистемними і коморбідними станами і супутніми захворюваннями в умовах призначення великої кількості препаратів. Так от, навчання з внутрішньої медицини в Європі вимагає тривалості 5 років. За ці 5 років розділяється на 2 частини. Перші 2 роки – це загальна підготовка, як вони називаються, загальний стовбур, більш детальніше на наступних слайдах. Після цього більш спеціалізована така підготовка буде здійснюватися протягом 3 років і для того, щоб саме високої якості був спеціаліст з внутрішніх хвороб. Яка мета загальної підготовки? Це забезпечити отримання необхідного фонду знань і навичок для діагностики та лікування загальних медичних проблем і управління гострими невідкладними медичними ситуаціями. Прописано, що ротації повинні бути обов'язковими щонайменше по 4 місяці і відповідно типова наведена програма 24-місячна на ці 2 роки, яка складається 6 місяців швидкої медичної допомоги та реанімації, 4 місяці інтенсивної терапії і відділення догляду за хворими, 6 місяців амбулаторного лікування і 8 місяців у стаціонарі з внутрішніх хвороб, які мають загального профілю.
А далі спеціальна підготовка, яка триває 3 роки, вона складатиметься з ротації по 4-6 місяців в вузькоспеціалізованих відділеннях з різних освітніх компонентів внутрішніх хвороб. І цю ротацію зараз я представлю трошки пізніше. І також під час 3 років може відбуватися ще додаткова компонента медична освіта і наукова частина, підготовка наукових статей, доповідей і так далі, і виконання певних досліджень. Результати навчання за цією програмою з внутрішніх хвороб, вони складаються з 2 категорій. Перш за все, це самостійно вміти діагностувати та лікувати звичайні для терапевтичного профілю, тобто внутрішньої медицини, захворювань, а крім того, ще й володіти навиками та знаннями з тих суміжних спеціальностей, які знаходяться на межі з внутрішніми хворобами, для того, щоб знати, як правильно потім першу допомогу надати і координувати таку допомогу у співпраці з мультидисциплінарною командою і іншими спеціалістами. Наприклад, випадок печінкова енцефалопатія, яка пов'язана з захворюванням печінки, але прояви енцефалопатії, значить, треба знати і такі і прояви діагностики, і діагностики захворювання, і, відповідно, перших якихось методів лікування, а далі, коли це треба направити до вузького спеціаліста-невропатолога. Отже, сама спеціальна частина, взагалі, вона складається з невідкладних станів клінічних синдромів, неспецифічних синдромів, а також безпосередньо з симптомів і захворювань таких напрямків: гастроентерологія, ендокринологія, пульмонологія, кардіологія, гематологія, ревматологія, нефрологія. І додатково ще включають розлади електролітів, чого в нас немає, деякі розлади нервової системи і шкіри, пов'язані з захворюванням внутрішніх органів, медичні проблеми внутрішніх органів під час вагітності, аспекти репродуктивного здоров'я жінки та чоловіків, які пов'язані саме з впливом захворювань внутрішніх органів, медикаментозна алкогольна залежність та залежність від психотропних речовин, аспекти геріатрії і лікування людей похилого віку в напрямку внутрішньої медицини, паліативна допомога, лабораторна і інструментальна діагностика. А також одним із компонентів цієї програми освітніх є клінічна статистика, клінічна фармакологія, трансфузійна медицина, основи паліативної допомоги, інтерпретація лабораторних інструментальних досліджень і уявлення про захворювання з інших спеціальностей, які можуть потребувати допомоги терапевта, тобто такі захворювання, як отоларингологія і неврологічного напрямку, захворювання ока, вуха, горла, носу, нервової системи, які можуть бути дотичними до захворювань внутрішніх органів. А також в цій програмі наводиться перелік певних практичних навичок, ціла велика таблиця, які є обов'язковими і є додатковими, які можуть бути засвоєні на даній програмі з внутрішніх хвороб. Оцінювання, як відбувається за кордоном. Перш за все, в Європі прописано, що треба здійснювати оцінку як на основі контролю знань, так і на основі контролю практичних навичок. Оцінювання це може бути на робочому місці. Крім того, здійснюється поточне оцінювання в журналах і завдяки формуванню портфоліо, тобто щоденника, який використовується як документація, те, що відбувається, в принципі, і у нас. Контроль повинен обов'язково здійснюватися 2 на рік, для того, щоб було зрозуміло, які ротації проведені, чи отримані якісь певні навички, знання і, відповідно, компетентності. Тому цей поточний контроль може здійснюватися, відповідно, тими тренерами і викладачами, які навчають на даному етапі. Далі рекомендується контроль у вигляді оцінки на основі контролю знань, і цей контроль знань рекомендовано проводити міжнародними колегами 2 рази. Тобто перший раз це після 2-го року навчання, коли ми завершили загальну підготовку, і далі 2-й раз на кінці програми, тобто по закінченні 5-го року навчання. Оцінювання повинно охоплювати як здобуття освітніх, так і професійних кваліфікацій, і це повинно бути прописано на національному рівні, в якому обсязі і, відповідно, яким чином. Оцінювання на робочому місці, про те, що говорили наші колеги, воно повинно здійснюватися шляхом співбесіди на основі клінічного випадку, а також
спостереження за клінічною активністю під час комунікації з пацієнтом, тобто спостерігаємо, як лікар спілкується з пацієнтом, як він веде медичну документацію, як він робить звіти, як він робить обходи, презентує пацієнта на якихось 5 хвилинках, виконує процедурні навички. Тобто ці моменти повинні будуть фіксуватися повністю по всій програмі і під час контролю кінцевого. Щодо вимог до закладів, прописано, що це в європейських стандартах, що це повинно здійснюватися на базі університетських лікарень, або таких навчальних лікарень, які отримали на це дозвіл і мають відповідну акредитацію. І таку акредитацію вони повинні пройти від спеціально створеного органа, який буде потім контролювати це і кожні 5 років проводити додаткові перевірки щодо якості навчального процесу на таких базах стажування. Крім того, прописані в наших європейських нормах, вибачте, не переключається слайд. Да, дякую. Я вже завершую. Щодо самих викладачів. Перш за все, як ви бачите, є вимоги до самого керівника навчальної програми, який повинен мати певний стаж не менше 5 років. І, відповідно, зі спеціальності мати лікарські, організаторські і лідерські кваліфікації і якості. І так само вимоги прописані дуже детально для освітнього супервайзера і для клінічного супервайзера, тобто тренера, які обов'язково повинні мати досвід викладання і, відповідно, доказати свою кваліфікацію перед певним органом, який видає йому сертифікат, що він може бути дійсно тренером і навчати якісно даній спеціальності. І отже, враховуючи ту концепцію, яка представлена нам законодавством, то в нас є пропозиція залишити, наприклад, оці 2 роки навчання загального профілю як інтернатура така, яка є, і далі продовжити набуття більш таких спеціалізованих навиках в 3-річний виходить, якщо за спеціальністю внутрішні хвороби, резидентури для більш такого високого рівня. І тому інтернатура, яка буде 2-річною, може бути підготовити спеціаліста з внутрішніх хвороб для первинної медичної допомоги, наприклад, а для вже спеціалізованої допомоги це додатково буде потребуватися лікарська резидентура протягом 3 років. Дякую за увагу. Дуже дякуємо вам, Вікторія Іванівна, за таку чудову змістовну доповідь, за те, що ви так добре розставили акценти і навіть якийсь дороговказ, як нам треба робити, в яку сторону нам треба йти, і як ми можемо покращити систему нашу підготовки лікарів з внутрішніх хвороб. Дуже дякуємо. Хотілося б запитати наших європейських колег, чи є в них якісь доповнення. Nada, do you hear us? Ну, якщо немає, то я хотіла б надати слово для обговорення ІТР з ортопедії та травматології професору Анкіну Миколі Львовичу, доктору медичних наук, завідувачу кафедри НОЗ України імені Шупіка і голові експертної ради Міністерства охорони здоров'я. Будь ласка, Микола Львович. Добрий день, шановні колеги. Я хочу поспілкуватися з вами про проблеми, з якими ми стикаємося при навчанні наших фахівців, ортопедів-травматологів. Ну, як ви знаєте, що спеціальність ортопедії і травматології передбачає Давайте мікрофон. Нічого не чути. Можливо... Ні, каже, що... Можливо, зараз буде чутно. Чуєте мене? Дякую. Як ви знаєте, спеціальність ортопедія і травматологія передбачає профілактику, діагностику на оперативне, фармакологічне, хірургічне лікування, реабілітації при дегенеративних, запальних, інфекційних та інших захворюваннях, опорно-кістково-м'язової системи і посттравматичних наслідків.
Але декілька слів про тривалість навчання в Європі і Україні. Як ви можете побачити, щоб пройти навчання з ортопедії та невідкладної хірургії в Німеччині, на це потрібно вчитися 6 років. Іспанія 5 з такої ж спеціальності, Великобританія травматологічна та ортопедична хірургія 8 років, Італія ортопедія і травматологія 5, Франція 6, а фактично 9, Україна 2 роки. Навчання в Німеччині 2 перших роки загальний стовбур для всіх хірургічних дисциплін, 6 місяців невідкладна медицина, 6 інтенсивна терапія, 12 хірургія. Можливо, 6 місяців амбулаторна робота і навчання в амбулаторному відділенні. Потім 4 роки спеціалізоване навчання з травматології та ортопедії. До 12 місяців можна пройти за іншою хірургічною спеціальністю або нейрохірургію. До 12 місяців можна пройти в амбулаторному відділенні. Наше навчання. Очна частина 3 місяці. За спеціальністю ортопедії і травматології лікарі навчаються 2 місяці, фактично 396 годин. Медицина невідкладних станів 36 годин, опіки 10, нейрохірургія 12, загальна хірургія 10, переливання крові та компонентів 2 години. Заочна частина проводиться на базі стажування. 8 місяців практичної роботи у відділенні. Акредитація таких відділень, вона фактично формальна. Ми знаємо, що згідно закону у нас нібито все правильно, але ми бачимо рівень тих відділень, в яких проходять навчання таких наших фахівців. Якщо до вимог до викладачів, існує європейська програма. У нас є, згідно наказу, необхідні вимоги, які треба виконувати. На жаль, не можу сказати, що наші тренери відповідають такому рівню. Зовсім інший облік отриманих знань та навичок. Навчання фахівців ортопедії та травматологічної хірургії або унфальхірургії відбувається на рівні центрів першого рівня. Такі центри у нас відсутні, у нас не існує такої системи. Як приклад, центри травми в Сполучених Штатах – 4 рівні. Перший рівень – спеціалізовані центри, університетські госпіталі, всі фахівці. Другий рівень – міські та міжрегіональні лікарні. Третій рівень – малі лікарні. Четвертий – невеличкі лікарні. Навчання може проводитися тільки в центрах першого рівня, де є штат хірургів травми, наявність протишокових палат, цілодобове забезпечення фактично всією діагностичним обладнанням, блоки інтенсивної терапії, вертольотний майданчик та інше, чого ми, на жаль, не маємо. Мова не може йти і про центри другого рівня та їх обладнання. Це центри травматологічної допомоги. Про рівні клінічної компетенції: рівень перший знати, другий бачити, третій виконувати під контролем. Це те, що ми повинні дати нашим фахівцям, які закінчують у нас навчання. І базовими знаннями в ортопедії і травматології є принципи переливання крові, загальні хірургічні принципи, принципи загоєння ран та пластичної хірургії, онкології, трансплантології, травматологія кісток, медичний контроль якості, етичні принципи і так далі. Зовсім інший підхід до оцінки отриманих знань. Нібито аналогічно, але рівень та підготовка фахівця, журнали, індивідуальне портфоліо, статті – зовсім інший рівень. Управління навчальною програмою, директор – можливо, акредитація навчальних закладів. Треба дуже ретельно підійти для того, щоб акредитувати такі заклади, де може проводитися навчання наших лікарів. Підготовка в галузі ортопедії і травматології мінімум 6 років. Так що ж у нас за проблеми? Основні проблеми – відсутність відділень, на базі яких буде проводитися навчання, відсутність тренерів за спеціальністю, невідповідність загальної системи навчання та терміну та рівнем підготовки.
обмежена тривалість та обсяг навчання в Україні, відсутність спеціальності хірургії пошкоджень. Це наша велика проблема. Ми можемо навчити людину ортопедії, ми всі рахуємося ортопеди, а ніхто з нас, з нашої спеціальності, не займається хірургією пошкоджень. Ми не вміємо це лікувати, ми не знаємо, як лікувати, тому це великий шлях, який нам потрібно пройти для того, щоб вийти на якийсь рівень європейський. Пропозиція. Розробити стандарти та професійні навички для нової професії лікар-хірург пошкоджень, поступово створити систему навчання лікарів з питань хірургії пошкоджень, створити план навчання та акредитації тренерів зі спеціальністю лікар-хірург пошкоджень, розробити програму підготовки таких фахівців, оцінити стан, розробити план навчальних центрів та лікувальних центрів хірургії пошкоджень, сформувати та провести акредитацію навчальних закладів, де можуть працювати і навчатися такі лікарі. На сьогоднішній день була створена Всеукраїнська асоціація хірургії пошкоджень та реабілітації, вона тільки сформувалася. Ініціатором були ортопеди, травматологи, реабілітологи, військові лікарі. Головна ідея – створення та сприяння розвитку і поширення спеціальності хірургії пошкоджень та реабілітації. Фахівці, які будуть залучатися в цю асоціацію, реаніматологи, анестезіологи, ортопеди, травматологи, хірурги, торакальні хірурги, судинні, нейрохірурги, реабілітологи. Бо це все і є хірургія пошкоджень. Коли прийшла війна, виявилося, що наша система навчання з питань ортопедії і травматології, вона неадекватна. Наші ортопеди не вміють лікувати пацієнтів, військових, цивільних, які отримують травми. Ніхто не знає, що таке, як проводяться ампутації. На жаль, протезування ми віддали колись в Мінсоц, і ми не займаємося цими питаннями. І лікувати міновибухові та вогнепальні пошкодження ми фактично не вміємо. Як не вміємо лікувати політравму. Ми про це говоримо років вже 20, але нікуди не зрушилися. Я думаю, що нам потрібно швидко змінюватися. Війна йде, пацієнти потребують таких змін, і щоб рухатися вперед, треба рухатися швидко і бути агресивнішим. Дякую за увагу. Ми дуже вам вдячні за вашу доповідь, за те, що ви не боїтесь говорити про наші недоліки, за те, що ви знайшли ці недоліки, а особливо за те, що ви бачите шляхи для усунення цих недоліків. Це дуже важливо для нас, і тепер ми будемо знати, куди йти, і всі разом ми подолаємо наші недоліки, і найближчим часом ми станемо членами європейської сім'ї і ввійдемо в цю сім'ю дійсно достойними членами. Дуже дякую за увагу. І остання на сьогодні доповідь – це обговорення ІТР з дерматології. І я хочу запросити до доповіді Літуса Олександра Івановича, професора, доктора медичних наук, завідувача кафедри НОЗ України імені Шупика, голови експертної ради Міністерства охорони здоров'я з дерматології. Будь ласка. Hi everybody. First of all, I would like to thank you, Vasilis Kopalios, for support Ukraine and support Ukrainian doctors. It's very important for us because everybody has his own fighting with Russians, and in Ukraine for us fighting its educational and treatment for our patients. My presentation on English language, but I think I will speak Ukrainian. It will be more easy for Ukrainian doctors, and you can read. If you will have any question, you can ask me, please. Кваліфікаційні вимоги щодо тренування лікарів-дерматологів були опубліковані в Європейському Союзі в січні 2019 року.
Вони мають дуже чітку структуру і чіткий перелік, ви бачите з правої сторони, всіх вимог, якими має володіти лікар-дерматолог в Європі. І внаслідок цього по цьому ж переліку кваліфікаційних вимог з правої сторони можуть бути побудована люба навчальна програма, власне, яку ми і створили. Наказом номер 799 у 2021 році нашого міністра Степанова було створено перелік нових спеціальностей, куди ввійшла і нова спеціальність лікар-хірург-дерматолог. Ця спеціальність була створена абсолютно по всім тим кваліфікаційним вимогам, мається на увазі кваліфікаційні вимоги в спеціальності лікар-хірург-дерматолог, були створені абсолютно практично один в один по тим кваліфікаційним вимогам, які є у здачі екзамена лікаря-дерматолога в Європі, в європейських країнах. На сьогоднішній день у нас має бути створена, на нашу думку, єдина спеціальність, одна лікар-дерматовенеролог. Сьогоднішній день ми маємо 3 спеціальності. Це лікар-педіатр, дерматовенеролог, дитячий дерматолог, дорослий дерматолог і лікар-хірург-дерматолог. Я думаю, що ці 3 спеціальності мають залишитись якийсь час, але вже нове навчання має йти по новій спеціальності, які, я впевнений, нам вдасться найближчі 1,5-2 року створити. Дуже важливо для того, щоб чудово підготовлювати наших студентів, інтернів, лікарів, мати правильні програми. І ці програми мають читати спеціально підготовлені фахівці. На сьогоднішній день ми вважаємо, що час підготовки лікаря-дерматолога в Україні має складати 4-5 років. Зараз він складає 3, тому надіємося, що в найближчий рік-два це буде змінено. Безумовно, все навчання має бути побудовано на принципі ротації по викладачам, ротації по клінічним базам. Це дасть змогу лікарям набагато більше побачити різних, більш вузьких в дерматології складових. І я впевнений, що ми досягнемо успіху. Враховуючи, що моя доповідь остання, я вирішив не займати у вас багато часу. Якщо будуть запитання, я відповім. Дякую за увагу. And thank everybody for me. Дуже дякуємо вам, Олександре Івановичу, за вашу чудову доповідь і слайди, які ви підготували англійською мовою. Це набагато простіше для розуміння наших іноземних колег. Які будуть запитання? Це була наша остання доповідь. Може, якісь будуть запитання у наших іноземних колег? Є. Do you have any questions? I would like to ask our UEMS colleagues, do you have any questions for audience or for our lectures? Thank you, Svetlana, for asking. I just wanted to mention that I did not, of course, understand Ukrainian, but I could understand the topic, the main topic, if I can. This is that there was a question of different dermatological subspecialties, if I am correct. So this is very, very important topic for us, because this differs very, very much between the countries. In some countries, there are not many subspecialties. There is always one main specialty, and the other let's say, subspecialties are actually the areas of competence. So this is a big topic, and if I properly understood,
you have your solution for this in Ukraine, and I really suppose and believe that this is the best that you can do at the moment. Is that correct? Yes, Nada, thank you for the question. We get this language from the post-Soviet Union republics that we have at this moment two different subspecialists, like pediatric dermatologist and general dermatologist. But we already only 2 years ago when we get surgery parts in dermatology, which are important for European. For example, I know in Germany it's vascular dermatology and many surgeries in dermatology. And that's we have founded a new specialty at dermatosurgeries, which are collect inside all the requirements which need for dermatologists in Europe, especially in Germany. And of course, we hope in the future we will have only one specialist, like a main dermatologist, which collect all these subspecialties like pediatric dermatology, general dermatology, and big surgery parts. Yeah, thank you. Thank you. I understand those developments very much. Thank you. For your support and also for Ukraine. For us, it's very important. Have a nice day. Well, that's the only thing that we can do at the moment. It's very important for us. Thank you very much. Thank you. Have a nice day. Thank you so much for your participation, for your kind, and we hope we will have a very fruitful cooperation together, and we will proceed our meeting. And the next meeting we will organize much better translation, and you can understand everything, or we'll prepare all presentation on English. And I hope we should go together in the future, only together and like one big family. Okay, thank you so much. We're very glad to meet you and another our UEMS colleagues. I know that Mark Hermans is here, and thank you very much, Vasilius. We hope to see you in the next time. Thank you. Thank you so much. Have a nice evening. Thank you so much, and congratulations to all of you for organizing this meeting. And I really wish you all the best and hope to work together in future. Thank you so much. Have a nice day. Goodbye. Bye. Bye-bye. Дякуємо всім за увагу. Дякуємо, дуже цікаво, бай-бай. Дуже вдячні за таку гарну організацію. І дуже цікава, і дуже корисна конференція. До побачення, шановні колеги. До побачення. Дякуємо, до побачення. Всім успіхів. Всім до побачення, всіх буду радий бачити наступного разу. До побачення, мирного нам вечора. Хвилиночку уваги. Шановні колеги, хвилиночку, будь ласка, можна? Хвилиночку уваги. Для заключного слова ми запрошуємо убогого Сергія Геннадійовича. Будь ласка, Сергію Геннадійовичу. Він наступного разу виступить. Дякуємо всім за увагу. Сподіваємось, що це було цікаво для вас. Так, дуже корисно. До побачення. До побачення, дякую всім. Все. Що я совершила? Я все писал.